Проблема зі станом дороги у селищі Губиниха Новомосковського району існує вже кілька десятиліть і заважає пересуванню транспорту. Цьогоріч осіння стала однією із 7 доріг району, які мають відремонтувати до кінця 2017 року. Планують оновити 2 кілометри дороги, завершать реконструкцію до кінця вересня. Капитальный ремонт дорог внутри населенных пунктов и особое внимание малым населенным пунктам, в которых дороги не ремонтировались десятилетиями. Главная задача, поставленная президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко перед командой Валентина Резниченко в Днепропетровской облгосадминистрации. Каждый год мы ремонтируем порядка 150-160 дорог в малых населенных пунктах области. Это более 350 километров этих дорог в каждом году.